Вас вітає інформаційна служба каналу ТТБ. Уже традиційно розпочинаємо наш випуск із короткого огляду найактуальніших подій. Перевізники Тернопільщини сьогодні прийшли в обласну держадміністрацію, аби висловити невдоволення роботи управління розвитку інфраструктури, транспорту та енергозбереження. Громадяни, які за два місяці заборгували за будь-яку послугу ЖКГ 340 гривень і більше, не отримуватимуть субсидії наступного опалювального періоду. У зв'язку з 85-ми роковинами трагедії Голодомору на театральному майдані відбувся мітинг «Реквієм» та акція «Запали свічку». Українці більше не зможуть відправляти телеграми. З 1 березня 2018 року «Укртелеком» припинить пересилати електронні повідомлення. Сьогодні перевізники Тернопільщини прийшли в обласну держадміністрацію, аби висловити невдоволення роботою управління розвитку інфраструктури, транспорту та енергозбереження. Вимагають провести повторний конкурс для перевізників області і розірвати договір з підприємцями, які порушують законодавство. Щорічно в обласній держадміністрації проводять засідання обласного комітету з визначення переможців на право здійснення пасажирських перевезень. За його результатами, між управлінням розвитку інфраструктури, транспорту та енергозбереження і переможцями-перевізниками укладають договір на перевезення пасажирів на міжміських та приміських маршрутах загального користування, які не виходять за межі області. Цьогоріч конкурс провели у червні. У складі комісії були представники управління та громадських організацій. Перевізники Тернопільщини результатами не задоволені. Кажуть, засідання відбулося з грубими порушеннями, тож з літа намагаються встановити справедливість. Порушення перше було в громадських, тому що ми дали запит в юстицію, запит на організації публічної інформації. Тобто є список ряд організацій, 10 організацій, які приймали участь. Нам юстиція з реєстраційним номером, все, на наші запити з 10 організацій, які приймали на тендері участь, мають право юридично зареєстровані тільки одна. Друге порушення – по складу комісії ми надали інформацію по Скораку і по складі комісії, які були секретар і голова. Тобто, як вони були прийняті? У нас була інформація, що їх звільнили 16.06, а прийняті вони в новий орган 15.06. Даємо запит, все описуємо. Повністю згідно закону, чинного законодавства, по працівниках, як вони були прийняті на ту чи іншу посаду, як вони були звільнені. Нам надають відповідь, що в них пропадає журнал реєстрації звільнених, а прийнятих вони з податкової взяли витяг з податкової, що вони прийняли людей 15 числа. Тобто конкурс був проведений 15 числа, то саме числом вони створюють новий орган. Тобто стоїть питання, як вони розглядали документ. Був не три перевізники, було 51 перевізник. Згідно з постановою Кабміну про затвердження порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, до участі в конкурсі не допускаються ті підприємці, які подають недостовірні дані та документи. Директор приватного підприємства «Гусятин Автопасаж» каже, один з перевізників на маршруті «Гусятин-Тернопіль» порушив цей пункт постанови, і його мали б не допустити до конкурсу. Конкурс був 15 числа, ми подали 2 числа 06 документ, що з одного приватного підприємця Бойка Анатолія Григоровича є порушення, які працюють механіки і водії одночасно. В законі пише чітко, що водій і механік не може на одній і тій самій посаді працювати. Ця заява, що 2 числа ми реєстрували, пропадає. Ми на конкурсі даємо повторно, вона зареєстрована. Члени комісії конкурсної ніхто до уваги не бере. Ми піднімаємося, кажемо на конкурсі, от є той приватний підприємець, спитайте, будь ласка, кого він подав водіями і механіками. Ми вимагаємо, щоб була справедливість, щоб провірили того перевізника, щоб дали нам інформацію, як вони йому дали друге місце, що вони знімають з конкурсу. В управлінні розвитку інфраструктури, транспорту та енергозбереження кажуть, документи перевізника перевіряють, але чи будуть прийняті якісь міри, не знають.
знають, адже це питання не в їхній компетенції. Стверджують, цим має займатися комісія на чолі з першим заступником голови ОДА Іваном Крицаком. На сьогоднішній день створена комісія, в яку взагалі не входить управління інфраструктури жоден чоловік, юрист ОДА. І там члени комісії, голова комісії Крисак Іван Богданович, яка повинна в даному ситуації розібратися, що стосується перевізника Бойки, взагалі даної цієї ситуації. Тому ці питання, це комісія буде засідати, коли вона буде робити свої дії, я вам сказати не можу, відповідно Володимир Анатолійович також не може сказати. Перевізники ж залишати цю ситуацію не збираються. Якщо в найближчий час вона не вирішиться і конкурс не проведуть повторно, звертатимуться у прокуратуру. Якщо й там їх не почують, кажуть, перекриватимуть дороги і не виходитимуть на маршрут. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Голова ОДА призначив пікетувальникам зустріч завтра о 9-й ранку, тож стежте за розвитком подій у наших випусках. Громадяни, які за два місяці заборгували за будь-яку послугу ЖКГ 340 гривень і більше, не отримуватимуть субсидії наступного опалювального періоду. Перепризначатимуть субсидії цим особам тоді, коли борг буде погашено. Більше розповість директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Ми постаралися перед перепризначенням субсидії на наступний період виключно попрацювати зі всіма заявниками, щоб таких людей не було. Але, на жаль, певний відсоток є. Тобто, але і також є той процес, коли люди погашають заборгованість і повертаються за призначенням субсидії. Є випадки, коли люди не згідні, наприклад, мають заборгованість перед житлово-комунальними організаціями, і вони не згідні. Тобто позиція заявника і позиція обслуговуючої організації відрізняється одна від одної. То коли це питання вирішується в суді, тобто заявник подав до суду, чи подала житлово-комунальна організація до суду, і є спір відповідний, який вирішується в суді, тоді субсидія перепризначається до завершення суду і прийняття рішення по справі. В цей період вона отримує субсидії, поки не вирішиться питання по суті в суді. Від початку року ціни на продукти харчування і безалкогольні напої зросли на 13%. Найбільше подорожчало сало – у 1,5 рази. Крім того, більш ніж на 31% зросли в ціні фрукти і м'ясопродукти. На 15% дорожчими стали рис, масло, сири, хліб, сметана, овочі. Водночас майже на 10% знизилися в ціні продукти переробки зернових. На 2,5% здешевшав цукор. Через підвищення тарифів на утримання будинків, електроенергії і водопостачання на 10% зросли ціни на житло, воду, електроенергію та газ. Крім того, від початку року подорожчав алкоголь і тютюнові вироби, предмети домашнього вжитку, побутова техніка, послуги ресторанів і готелів, сфери зв'язку, медичні послуги, а також паливо і мастила. На дорозі, що сполучає Тернопіль та Львів, тривають ремонтні роботи. Це міжнародна траса, яка має важливе державне значення. Втім, стан автошляху вже багато років викликав невдоволення водіїв. Ремонт об'єкту розпочали в серпні цього року. На оновлення автошляху уряд виділив понад 300 мільйонів гривень. Наразі реалізували 230 мільйонів. Реконструкцію траси Тернопіль-Львів планують завершити якомога швидше, якщо дозволятимуть погодні умови, кажуть в облдержадміністрації. Перший віце-прем'єр України Степан Кубів, який побував на Тернопільщині із робочою поїздкою, зазначив, що уряд наступного року продовжить стратегію капітального ремонту автошляхів країни. Зокрема, уряд виділить майже 1,5 мільярда гривень на ремонт об'їзної дороги Тернополя та реконструкцію автошляху Тернопіль-Хмельницький. Формування з державного бюджету дороги західний кордон Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань, Одеса. Це буде міжнародна траса. Вона буде формуватися за рахунок коштів дорожнього фонду, за рахунок коштів державного бюджету і за рахунок кредитів інвестиційних міжнародних фінансових організацій. Наприклад, як об'їзна дорога 630 мільйонів, це буде дорога об'їзна навколо Тернополя. 800 мільйонів – це дорога, яка буде Тернопіль в сторону Хмельницька. Якщо ми говоримо 50 мільйонів – це дорога Тернопіль Кременець. Якщо ми говоримо 111 кілометрів, то ми говоримо про 300 і 700 мільйонів. 1,1 мільярд ми віддали за цю дорогу.
На Тернопільщині відкрили потужний елеватор. Високотехнологічний комплекс має створити належні умови для тривалого зберігання зерна. Будівництво зерносховища розпочалося у травні минулого року. Його загальна потужність становить 90 тисяч тонн. Запуск першої черги потужністю 30 тисяч тонн відбувся 24 листопада. Другу чергу потужністю 60 тисяч тонн планують запустити у 2019 році. З відкриттям комплексу створили понад 60 робочих місць, повідомили в облдержадміністрації. У подальшому планується будівництво заводу з переробки масляних культур потужністю 15 тисяч тонн в місяць на території Дзвиняцької сільської ради. Після відкриття цей комплекс буде зареєстрований у Заліщицькому районі. Українці більше не зможуть відправляти телеграми. З 1 березня 2018 року «Укртелеком» припинить пересилати електронні повідомлення. Таке рішення компанія прийняла через те, що попит на телеграми суттєво зменшився, а телеграфне обладнання застаріло. Любі мамо і тато, вітаю вас зі святами. Впродовж років тернополяни відправляли такі телеграми рідним і друзям. Однак зараз послугу використовують все рідше. Невдовзі ми зовсім не матимемо змоги відправити телеграму. За даними Укртелекому, у 2015 році українці відправили 350 тисяч телеграм, минулоріч 100 тисяч, цього ж року близько 40 тисяч. Через таке суттєве зменшення попиту втрати оператора від телеграфних послуг становлять десятки мільйонів гривень. Тому компанія прийняла рішення більше не надавати цю послугу. Зважаючи на розвиток електронних каналів комунікації, розповсюдження використання цифрового підпису, суттєво зменшилась кількість відправлення телеграм. Так, цього року відправили в 5 разів менше телеграм, ніж минулого. А якщо порівнювати з 1917 роком, то телеграм відправили в 300 разів менше. Це пов'язано з тим, що люди все більше і більше користуються сучасними електронними каналами. У зв'язку з цим, у відповідності до чинного законодавства України, «Укртелеком» за 3 місяці повідомляє про припинення надання послуг телеграфного зв'язку для всіх категорій споживачів. Думки тернополян про те, чи потрібен у світі сучасних технологій телеграф, різняться. Серед опитаних – молодь та люди середнього віку переконані, що телеграма, як засіб зв'язку, віджила своє. Люди ж старшого покоління кажуть, що досі відправляють телеграми і не хотіли б, щоб їх позбавляли цієї можливості. Думаю, не дуже актуально, так і зараз поширений інтернет, то швидше можна зв'язатися з родичами, з рідними, з друзями. Я думаю, що вже не дуже і потрібно, є ж телефони. Тепер кожна бабця має телефон, знаєте, на городі одна з другою спілкується. Було б сильно романтично вірити в те, що телеграми ще комусь будуть необхідні, але з теперішнім розвитком інтернету, мабуть, що це буде лишнє. Певно, що потрібно. Не всі розуміються, так і старі баби, як я, вони не розуміються в тих вово, щось той вово. Так що їм треба телеграми. Ще одна причина, чому люди майже перестали використовувати телеграф – вартість послуги. Повідомлення із 8 слів вартує майже 30 гривень, тоді як смс-повідомлення коштує менше 1 гривні, а у соцмережах вони безкоштовні. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. У зв'язку з 85-ми роковинами трагедії Голодомору на театральному майдані відбувся мітинг реквієм та акція «Запали свічку», до якої долучилися тернополяни. У розпал трагедії щохвилини від голоду гинуло 17 осіб, щогодини – тисяча, щоденно – 25 тисяч. У скорботний день вшанувати пам'ять померлих прийшли жителі обласного центру, учнівська та студентська молодь, духовенство і представники влади. Вони спільно виклали символічний хрест зі свічок. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Ніна Букачевська з Харківщини пригадує страшні події Голодомору 1932-33 років, про які розповідав батько Константин, якого ледь не закопали живцем. Жінка пережила Голодомор 1946-1947 років. Під час трагічних подій загинуло багато її родичів, але батькам пані Ніни пощастило врятуватись. Я пригадую те, що мені оповідали батьки і цей... Мама говорила, що її мами, там таке село є Почаїв, бо то звідсіля прийшли люди. І вся родина в неї там вимерла, і бабуся, і тітки, і сестри. Дуже вмирали люди. Там, а це були, я не знаю, мої батьки були розкулачені. Може, це їх трохи спасло від...
страшного голодомору, вони повтікали до Харкова. І тато оповідав мені, що вони стояли за хлібом в магазині, а там були люди, які прийшли, приповзли із сел і чекали на той хліб. Приїхала машина, їх всіх забрали, повезли. Там такий в Харкові є яр, Павлове поле. Їх туди всіх скинули. Тато був молодший і трохи такий сильніший. І він вийшов з одним мужчиною, вибрали з того яру, а тих, що цілу машину, яких скинули, вони там померли. Тернополянка Катерина Білоцеркович, яка теж пережила голод, прийшла поставити свічку і помолитись за мільйони людей, які померли в ті страшні роки. Мені батьки померли, мені вже 5 років не було. Я при чужих людях виросла. Мене мама дуже хворіла. Моя мама лежала, а тато йшов до тих панів робити. Якщо куди. А ми так з сестричкою були в хаті, мололи собі теплани, чистих очачків робили, і їли, і так там виживали. На Тернопільщині голодомору не було, адже жителі Західної України були під ладою польської окупації. Проте саме на прикордонну Тернопільщину масово тікали жителі сусідньої Хмельницької області. Пані Євгенія розповіла історію своєї співробітниці, яка вижила у роки геноциду. Зі мною спрацювала Островська Оля Спиридонівна. Ну, її вже, вона вже покійна, її нема. То вона розказувала, що вони з Хмельниччини, за Збруча. То мама в брід, перепливала Збруч. І сюди, на Західну Україну, йшла, щоб щось поміняти або щось працювати, щоб дати дітям їсти. То вона казала, що я була найстарша, ми лежали, ми всі були вже спухлі від голоду. І мама все казала, Оля, дивися, щоб ніхто не піднявся, не ходив. То вона так дивилася і каже, вже тиждень пройшов, і я рахую, і нема мами. І думаю, все, каже, ми погинемо, бо каже, діти вже не говорять, і я, каже, не можу встати. І тут мама прийшла. До акції «Запали свічку» долучилися військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади. Свідоме винищення нації, генетичного рівня, генетичного кореня, взагалі, щоб не знали до самого останнього, що таке українець, це була, напевно, мета того нашого брата, який по сьогодні чинить зло з українським народом. І по сьогодні ми зазнаємо від нього смерті, людські біди в сім'ях. Хвилиною мовчання тернополяни вшанували пам'ять жертв Голодомору. Після цього відбулася піша хода до церкви Різдва Христового. Біля пам'ятного знаку Голу 33-го священики відслужили молебень. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, Вісті, ТТБ. Вечір пам'яті Богдана Лепкова, присвячений 145-річчю від дня народження письменника, відбувся у Тернополі. Згадати митця прийшли поціновувачі його творчості. Вікторія Гумена – учениця Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14 імені Богдана Лепкова. Розповідає, що їй подобається виконувати твори письменника. Мені дуже подобається творчість Богдана Лепкова, мені дуже подобається виконувати пісні на його слова. На мою думку, його вірші є дуже милозвучні, дуже гарно оспівують рідну мову, рідну країну. Письменник Олег Герман переконаний, що Богдан Лепкий залишив нам багато різножанрову творчу спадщину. Коли говорити про Богдана Лепка, треба говорити про цілу родину. Ціла родина, бо і батько його, і діти – це були сузір'я української інтелігенції на Бережанщині, на Західній Україні. Постать самого Богдана Лепка унікальна, тому що він в собі зосередив і художника, про якого мало хто знає, але він прекрасно робив зарисовки, портрети і так далі. Літератора, який проник в глибини воєнного періоду Першої світової війни, який описував період історичної Мазепи, в якому розкрилася взагалі історія прадавня українська. І разом з тим поет прекрасний, тому що чого вартує його пісня «Чуєш, брате мій». Голова обласного літературно-просвітницького товариства імені Богдана Лепкого Богдан Кусень каже, що вирішив організувати цей творчий вечір, аби вшанувати пам'ять про визначного письменника. Гості свята ознайомились з життям письменника, яке сповнене драматичних моментів, з поетичним словом автора, що розкриває шляхетність його душі.
Ми в 94-му році, 24 листопада, організували товариство. І з того часу вже пройшло більше, як майже скоро буде 25 років, ми працюємо в товаристві. До нас приходять люди, які бажають, вивчають, знають Левкого, діти приходять. Я думаю, там треба щось зробити для Тернополя, для міста, для громадськості. Я так запалився тою ідеєю, що ми проведемо свято, ганок, школи виступлять, діти. Богдан Лепкий народився 4 листопада 1872 року на хуторі Кривеньким, що на Тернопільщині. Був письменником, літературознавцем, видатним діячем української та польської культур. Похований на Раковицькому цвинтарі у Кракові, Польщі. Поціновачка творчості Богдана Лепкого пані Оксана вважає, що прах митця потрібно перезахоронити на рідній землі. Поляки, як бачите, пам'ятають нашого земляка і шанують в університеті. На факультеті полоністики знаходиться таблиця пам'яті професора Богдана Лепкого. Доглядають могилку, відвідують наші і студенти, і взагалі наша діаспора. Віриться, що настане той добрий час, як писав Лепкий, недалекий той час, що мрії збудуться і прах вірного сина України, також його дружини перевезуть і захоронять у рідній землі. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Добро крокує світом і, зокрема, тернопільською філією ПАД НСТУ. Книги для малюків та молоді з Донбасу збирають працівники обласного радіо. Ці винятково україномовні видання напередодні різдвяних свят організатори акції відправлять на Схід. Ідея започаткувати акцію «Добро крокує світом» народилася в процесі роботи. Радіожурналісти в прямому ефірі спілкувалися з організаторами заходів до Дня Святого Миколая. Радійники вирішили і самі започаткувати благодійну акцію напередодні різдвяних свят. Подарунки спрямують школярам та підліткам Донбасу. Збирають поетичні та прозові книги. Це мають бути книжки, які сподобалися вам або вашій дитині, які ви можете віддати із власної бібліотечки, які, наголошую, в хорошому стані, або можете придбати і подарувати. Зараз у нас є кілька купок, приносять щодня, долучаються пересічні тернополяни. Ми були здивовані, коли нам принесли величезну пачку новесеньких тільки з друку, які ще мають такий специфічний запах поліграфії співаників. Приносять наші працівники із домашньої бібліотечки, просто заходять тернополяни. Працівники радіо принесли чимало книг з дому. Крім того, вирішили переглянути бібліотеки, які діють в кожному кабінеті. Ірина Барчук має добірку книг, які колись дарували гості програм. Каже, тут різножанрові та різнотематичні видання. Ними хоче поділитись з дітьми Донбасу. Всі книжки україномовні, це основне і перше. Вибирали ті, які, на нашу думку, будуть цікаві дітям. Це якісь такі. Вибрали, у нас тут є декілька книжок по Тернополю, про Тернопільську область, щось таке пізнавальне, якісь цікаві історії, є поезії, є дитячі книжки, так само, в першу чергу дитячі, якісь більш-менш цікаві ілюстровані. Тернополянка Ірина Скоробагата теж долучилась до акції. Зараз дівчина проживає у Львові, але все ж вирішила купити кілька книг, аби подарувати малюкам позитивні емоції. Книжка – це дуже хороший друг. Можна перенестися в світ якихось своїх фантазій, світ нових знань. І тому я вирішила подарувати ряд книжок. Одна з книжок орієнтована на дітей молодшого віку, тому що там про пригоди зайчиків, так, щоб діти могли собі, як то в дитинстві бувало, поділитися по ролях. Я такий зайчик, я такий зайчик, можливо, навіть якось обіграти потім історію з цієї книжки. Ну, і інша книжка буде підходити, навіть, можливо, і батькам дітей. Там йдеться про правила етикету. Акція розпочалася 19 листопада. За цей час організатори зібрали чимало цікавих видань. Кожен, хто долучився до збору книг, мав можливість залишити відгук або побажання у спеціальному блокноті. Усі зібрані видання разом з побажаннями волонтери логістичного складу допомоги бійцям АТО завезуть на схід України. Охочі подарувати дітям Донбасу і свій різдвяний подарунок можуть приносити книги до 19 грудня за адресою Шевченка, 17, в редакцію обласного радіо. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.
Жителі села Петриків Тернопільського району більше 3 годин шукали у місцевому лісі на вихідних. 80-річний дідусь пішов туди о 12-й годині, а про те, що заблукав, повідомив по телефону о 17-й. Далі зв'язку з чоловіком не було. Шукали його 32 рятувальники і 30 поліцейських. Знайшли дідуся близько 22-ї години. За сигналом збір аварія був піднятий особовий склад Тернопільського районного відділу та 3-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Кінологічне відділення, позаштатне кінологічне відділення управління ДСНС в області, а також гірничо-пошукове відділення аварійно-рятувального загону спецпризначення. В результаті злагоджених дій місцевих мешканців, працівників поліції та працівників ДСНС місцевого мешканця було знайдено. Понад 100 спортсменів з Хмельницької, Івано-Франківської, Рівненської областей, Києва та Тернополя змагалися за звання найкращого на відкритій першості Тернопільської області зі змішаних єдиноборств ММА серед молоді віком від 10 до 18 років і старших. Про перебіг турніру – далі у сюжеті. Нині в Тернопільському обласному осередку ММА під орудою 3 тренерів та 1 судді національної категорії займається понад 300 спортсменів, серед яких є як титуловані борці, так і початківці. Команда готувалася десь за 1,5 місяці до змагань. Саме складно, напевно, в роботі було те, що було досить багато дітей, молодих, які виступають перший раз. Перший раз вони не мають ніякого змагального досвіду і потрібно було правильно налаштувати їх. Але впевнений, що хлопці справляться з цією задачею і сьогодні продемонструють досить високий рівень. Стартували на змаганні юні спортсмени молодшої вікової групи, для яких турнір став першим серйозним випробуванням. Не дивлячись на те, що більшість з них займається єдиноборствами лише декілька місяців, це не завадило їм здобути як призові, так і чемпіонські місця. Я не знайшовся впевнено, але для мене це не було виграш. Він ще дуже замалий для мене. Які собі ставиш цілі в житті саме в цьому виді спорту? Ставив, щоб я був хорошим чоловіком і досягнув всього себе в житті. Змішані єдиноборства – динамічний, непередбачуваний, а подекуди доволі жорсткий вид спорту. Драма, яка відбувається на рингу між суперниками, підсилюється спалахом емоцій вболівальників, що додає їй експресії. Вадим Костик обрав для себе цей різновид боротьби лише півроку тому. Вважає, що не помилився, оскільки завдяки цьому виду спорту виробив у собі риси характеру, яких йому бракувало. Спорт подобається, емоції зашкалюють перед боєм, але головне не боятися йти вперед і перемагати. Це подарило такі незабуваємі відчуття. І займайтеся, займайтеся і ще раз займайтеся. Як зустрінеш там у переулку, станція мене поможе. Серед тернополян у категорії молодших дітей віком 10-11 років чемпіонський титул здобув Роман Коцюба. Серед молоді у вазі 61 кілограм друге золото дісталось Валерію Рибіну. Кращим у вазі 66 кілограмів став Максим Предко. У загальнокомандному заліку наші борці показали другий результат, поступившись за набраними балами команді «Воїн» з Луцька. Третя сходинка п'єдесталу у киян з клубу «Грека ММА». Кращі спортсмени увійдуть до складу збірної команди області для участі на всеукраїнських чемпіонатах. Юрій Луговий, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Залишайтеся із каналом ТТБ, аби першими дізнаватися про найактуальніші події нашого краю. Миру та добра нам. Побачимось.